Друзі, привіт! Я Анастасія Онченко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. І сьогодні я для вас підготувала ефективне тренування для сідниць. Ці вправи досить нескладні у виконанні, але повірте, при регулярних тренуваннях ви побачите результат зовсім скоро. Готові тренуватись? Поїхали! Перша вправа – підйоми зігнутої ноги. Вихідне положення – кисті рук під плечима, коліна під тазом, спина рівна. Ногу зігнуту в коліні під прямим кутом підіймаємо п'ятою вгору. При підйомі намагаємось утримати нейтральне положення поясниці. Підйом ноги, видих. Обов'язково виконуємо дану вправу і на іншу ногу. Ще один момент. Якщо вам важко виконувати цю вправу на кистях рук, ви можете опуститися для зручності на лікті. Наступна вправа – сідничний місток зі зведенням стегом. Вихідне положення – лежачи на спині з опорою на стопи та лопатки. Голова на підлозі. Коліна зігнуті під прямим кутом, руки вздовж тіла. Підіймаємо таз наверх до прямої лінії його з грудною клітиною та колінами. Та додаємо в верхній точці зведення стегон разом. Виконуємо сідничний місток з фіксацією в 10 секунд в кінці. Стараємось не торкатися сідницями підлоги, внизу вдих, на підйомі видих. Фіксуємо та тримаємо сідниці максимально напруженими. Ви молодці! Розвертаємося на бік та виконаємо махи ногою. Вихідне положення – лежачи на боці, лікоть під плечем. Верхня нога перед собою, а нижньою ногою починаємо виконувати махи. Нога рівна, носок на себе. Це досить легко. Так само пропрацюємо і іншу ногу. Не забуваємо дихати. На зусилля – видих. Позиція чотирикутника. Виконуємо махи прямою ногою. Руки сильні, кисті під плечима, спина рівна. Підіймаємо пряму ногу вверх, скорочуємо при цьому сідничний м'яз, в верхній точці стараємось не прогинати поясницю. Напружте м'язи пресу. Молодці! Зміна ноги.
Пам'ятайте, ви завжди можете опуститися в опору на лікті для зручності виконання вправи, якщо відчуваєте дискомфорт в кистях рук. Наступна вправа досить непроста. Це підйоми тазу, лежачи на боці. Положення – сидячи на боку. Ноги зігнуті в колінах. Стопи разом, опора на лікоть. Підіймаємо таз наверх, виводячи його вперед та розводимо коліна в сторону. Знову опускаємось на сідниці та зводимо коліна разом. Верхньою рукою підтримуємо баланс в тілі. Саме виконуємо і на іншу сторону. Молодці! Знову підйоми, але ми повертаємось на спину. Одну ногу кладемо на іншу, опорною залишається лише одна нога. Виконуємо підйоми тазу. Пам'ятаємо, опора на п'ятку та лопатки. Підіймаємо вище таз. Чудово! Зміна ноги. Не забуваємо дихати. На підйомі видих. Працюємо та не зупиняємось. Залишаємось лежати на спині. Вихідне положення стопи разом, коліна в сторони, виконуємо підйоми тазу в позиції метелика. В кінці виконання вправи додаємо фіксацію. Тримаємо напруженими сідниці. Ви молодці! Повертаємось на бік. Наступна вправа – підйоми ноги, лежачи на боку. Вихідне положення – опора на лікоть, нижню ногу під прямим кутом згинаємо назад. Бедро виводимо в одну лінію з корпусом, верхню вивели пряму до паралелі з підлогою. Та на видоху виконуємо підйоми ноги вверх. Ногу вище. В кінці обов'язково статику кілька секунд. Зміна робочої ноги. Виконуємо.
крайня вправа на сьогодні, друзі, махи ноги, заводячи її за спину. Позиція чотирикутника. Прямою ногою рухаємось в протилежну сторону, заводячи носок за опорну стопу. Тримаємо живіт напруженим, а спину прямою. Це досить просто. Змінюємо сторони. Не забуваємо дихати. На маху ноги вверх, видихаємо. Ви молодці, класно попрацювали. Не знаю, як ви, але я втомилась. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. А з вами була я, Настасія Оншеленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. Будьте здорові! До нових зустрічей!